Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа. Так, це зустріч на князя Романа, і сьогодні ми зібралися з такої прекрасної нагоди, як святкування дня народження Івана Труша. Людина, яка досі є присутня на наших вулицях, людини, без якої Львів не був би таким, якого ми знаємо, який знає цілий світ. І я сьогодні вітаю у студії Львівського радіо кандидата мистецтвознавства пана Юрія Ямаша. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю всіх. Колись пощасливилося прочитати вашу монографію, якраз «Труш і Італія». Але це вже, мабуть, пізніший «Труш». А що ми знаємо про Івана Труша, нашого як галичанина? Ну, він в першу чергу галичанин, він, звичайно, що любив Україну, але був закоханий в свій рідний край. І тому свідчення живопис, в якому якраз домінує тема «Галицький краєвид». Переважно більшість робіт його – це є роботи, написані в Галичині, на Гуцульщині, на рідній Бродівщині, наші Брюховівські ліси з чудовими соснами – це все саме Труш. І його любов якраз була втілена і виявлена безпосередньо в його творчості. Знаємо, що він був досить з бідної родини, і якось так на початку його шляху не передбачалося, що він буде великим художником, тому що тоді отримати хорошу освіту було не так просто. Як вдалося йому все ж таки хлопцеві з села пройти цей шлях? В тому є парадокс такий, який ще не зовсім досліджений. Але я сам пересвідчувався, їздив в село Висоцьке, де він народився. От я нагадаю, що він народився 17 січня 1869 року, село Висоцьке Бродівського повіту. У всіх джерелах, і одна з кращих монографій про Труша – це Ярослава Нановського «Іван Труш». Там пишеться, що він народився на родині селянина, і який там підробляв ніби кравецтвом. Мені дуже цікаво було, от саме таке питання я теж задавав, чому з такої бідної родини, як правило, в такому положенні людина могла, ну, претендувати хіба що на освіту сільської школи. От, а він закінчив Бродівську гімназію, яка, я дивився програму, це програма вищого учбового закладу. Викладання велося німецькою мовою, там досить серйозна була програма навчальна. А от і коли мені вдалося поїхати і розпитати в селі, хто ж таки був його батько, батько не зовсім був селянином, то за радянські часи просто було модно писати, що селянин. Батько був його полемарем при церкві, і тому, можливо, цей статус, трошки вищий порівняно зі всіма, йому дозволив отримати спочатку в Бродівській гімназії освіту, а потім він вчився в Краківській академії мистецтв. Але талант його проявився ще в гімназії, тобто він мав можливість себе вже показати там. То дійсно так, він сам згадував за те, що він вчився не досить добре, але рисунок, малювання для нього було улюбленим, і він себе проявляв, і навіть в кінці свого навчання в Бродах він вже підробляв, малював портрети, малював рисуночки панянкам в альбоми, от, і зрозумів, що його життя має бути пов'язане саме з мистецтвом. От цікаво, чи ці альбоми збереглися якісь? Ви знаєте, ці альбоми збереглися, але переважна більшість, ну не переважна більшість, вони всі в приватних збірках. І мені, наприклад, я контактую з колекціонерами, з людьми взагалі, які цікавляться Трушем, і от у мене є принаймні два аркуші копії з посвятами конкретно, з посвятами тим панянкам. Він там акварельки робив їх в альбомі. Це була така своєрідна мода, як форма спілкування між молодими людьми. От, і було приємно дуже такий запис зробити і зробити там рисунок. От ви сказали, що люди, які цікавляться Іваном Трушем, цікаво, як на вашу думку, де більше зберігається його праць і свідчень про нього? У офіційному музеї чи в приватних колекціях? Ну, це відомі речі. В музеях зберігається дуже маленька частка. Якщо ми беремо саму велику колекцію Івана Труша, це Національний музей у Львові імені Андрія Шептицького, там біля 350 максимум. А Труш написав за своє життя, і він за це згадує в своїй автобіографії, біля 6 тисяч.
Помилково, можливо, але це приємно, що його поставили в книгу рекордів Гіннеса по кількості написання робіт. Якщо брати ті художники, які працювали в Україні, це Вазовський і Труш, це дійсно 6 тисяч картин. Ну, є Глущенко, які 10 тисяч, але принаймні офіційно Труш в книгі рекордів Гіннеса. Напевно, стільки ж фальсифікатів його, тобто він є надзвичайно популярний і виставляється на аукціонах у всьому світі, в тому числі і в Сотбіс і Крісті, і безпосередньо намагаються підробити його роботи, і тому робіт його насправді зараз по всьому світі більше, ніж він написав. Тобто можна сказати, що сьогодні Труш є живий світовому? Ну, то це безперечно, і це навіть не підлягає комусь сумніву, він практично майже у всіх провідних музеях є України. В Києві є в Одесі, в Севастополі є, ми називаємо це Україною. В Харкові, в Дніпропетровську, в Сумах, в музеї Коцюбинського, багато музеїв, Ужгородський музей, невеличкі роботи. То була політика за радянські часи. З одної сторони, то погано, що розпорошена колекція, а з іншої сторони, то була обмін такий. І укультурення людей, щоб мали можливість Так, щоб познайомитися безпосередньо з творчістю. А як все-таки Краків? Це місто, в якому він вчився, в якому він, можливо, формував? Де він отримав свою цільову освіту художника. Це Краківська академія красних мистецтв. Мистецтва. Школа штуки, тоді, коли він вчився. То це надзвичайно йому практично було талановило, що він потрапив саме до Кракова. Хоча художня освіта, і він цим не обмежувалося. Я нагадаю, що в Кракові чудові вчителі, перше ім'я, яке можна згадати, і він сам згадує, і у всіх довідниках пишеться, що учень Яна Станіславського, який свого часу вчився в Парижі, і набув того віяння імпресіонізму, і воно передалося Трушеві. Безпосередньо то один з перших учнів. І Труш дуже багато взяв в Краківській академії мистецтв. Але я нагадаю, що художня освіта його продовжувалася в Відні. От він самостійно поїхав до Відня і як вільний слухач відвідував заняття в Віденській академії мистецтв, відвідував бібліотеку Віденського університету, заняття в Віденському університеті. Але такий малопримітний факт, в 1897 році він отримав стипендію на продовження навчання, на стажування своєрідне таке в Мюнхенській академії. І коли він приїхав, він не отримав стипендії. Не дійшла з Кракова стипендія. І він в розпачі значить, не знав, куди подітися, і він записався до приватної школи Антона Ашби. Коли я почав дивитися, що ж то за школа така Антона Ашби, виявляється, що йому пощастило, що він туди потрапив, бо там вчилися, це була провідна приватна школа в Європі, там вчилися надзвичайно талановиті і відомі художники, і викладали в тому числі. І цікава така річ, що саме в 97-му році в цій школі вчився Василь Кандинський. І, можливо, вони там десь пересікалися. Тобто такий надзвичайно цікавий факт. Тобто певні вихиляси долі спрацьовували якраз на користь. Такі вихиляси долі, як ви кажете, вони весь час десь супроводжують його. Я нагадаю, 1908 рік він перебуває в Венеції, і саме в цей час в Венеції перебуває Клод Мане. В 1912 році Труш творчу вакацію робить до Єгипту, до Каїру, до Палестини. І от в той час, коли він перебуває, я, до речі, по цьому маршруту я їздив спеціально по маршруту каїрському Труша. І я почав вивчати там, де він, в яких готелях зупинявся. От він там частково в готелях, частково у мешканців місцевих мешкав. От. Щоб йому далеко не їздити до пірамід, він оселився в готелі Менахаус. Виявляється, це шикарніший отель, який існує на сьогоднішній день. І в той рік, коли перебував Труш в цьому отелі, в ньому зупинялася Агата Крісті. І в неї навіть є детектив, який там є вбивство в тому готелі описано. То я кажу, що такі моменти надзвичайно цікаві, вони трапляються в його житті. От дуже цікаво, ви ходите стежками Труша, але такими живими стежками. Чи ви особисто не відчуваєте на собі, можливо, його прояв? Можливо, щось повторюється. Знаєте, як це буває, що часом людина потрапляє в цей слід, і ніби з ним відбувається таке саме, от щось подібне з вами. Ви знаєте, я за фахом художник, тобто я не просто за фахом художник, я практикуючий художник, що називається, і виставляюся. Мені не передалася манера
і в тому немає потреби, в мене є своя живописна манера. Але оскільки я вивчаю і архіви. Бо без того, наприклад, коли я їхав до Каїра, в мене в голові вже була карта, я знав його маршрут, я знав, в якому буквально деякі дні в мене по годинах було розписано, де він був. І от саме фах художника, він мені дозволяє зрозуміти мотивації. Він мені дозволяє зрозуміти безпосередньо той зміст його робіт, який він закладав, коли писав ті роботи. Я можу десь розшифрувати техніку його малярства, от технічні моменти. От, бо коли, крім того, що я вивчаю там безпосередньо творчість, я експерт потрошу, і коли мені приносять роботу, я бачу, що то не міг просто такий великий художник, як Руш, написати. От мене питаються, чому, і мені легко тут як художнику дуже відповісти. От там відчуття кольору, відчуття... Сам факт, це є віртуоз. Це є віртуоз, який... 6 тисяч картин за життя. Це означає, що він за день міг зробити декілька етюдів, от, які зараз картинами являються. І тому легше його зрозуміти. Можливо, ця його сміливість у кольорах, так, він не боїться такої гами глибокої, різної і густина, що просто настільки все органічно. Ну, ви правильно сказали, що органічно, хоча він відкритими кольорами, от то, що він навіть заперечив, що він імпресіоніст, бо в його роботах гармонія. Там надзвичайно високе відчуття кольору, надзвичайно. Тобто зимовий краєвид, все ніби там ледве не в два кольори, але коли починаєш дивитися, там масу відтінків. Там настільки відчуття тої температури, теплоти, десь щось холодніше. Це буквально на грані. І коли намагаються то підробити, то воно просто смішно стає. Там таке враження, що там як паркан десь фарбували. Там то труша навіть близько немає. От хоча по змісту вони ніби простенькі ті етюди. В тому-то, мабуть, і талант в простоті. Звичайно, так. Але от ви говорите про його подорожі, про навчання, про причетність до світового мистецтва, європейської культури. Але все-таки він серцем і душею був з нами, і він всі свої знання, весь свій талант присвячував Україні і Галичині, тому що відома його причетність до товариства для розвою руської штуки. Тобто він брав участь і в розвитку наших рухів, тому що він дбав за те, щоб у нас тут теж ми наближалися до стандартів, як зараз модно говорити, європейських. Але я думаю, що вже тоді це відбувалося. Так він чітко в своїй автобіографії про це писав, що його це є мета – піднести рівень культури народу до європейського рівня. І от його намагання були не просто було гасло, а він його конкретно втілював. Тобто організовував виставки, спільні виставки з художниками українськими зі Сходу. Тобто то практично він є організатором першої всеукраїнської виставки, от яка у Львові відбулася в 1905 році. Але коли ми говоримо всеукраїнською в 1905 році... Ну, тоді ні, то не всеукраїнська, але вона поєднувала, тобто Російська імперія і Австро-Угорщина, так? Але безпосередньо... це були українські художники. А це були українські художники, Щоб розуміли. Так. Ось що мова, наскільки це було непросто. Так, значить, написання портретів видатних діячів культури. Засновник, редактор і дописувач журналу «Артистичний». Стичний вісник. Буквально все робилося для того, щоб дійсно ознайомити. Він не писав просто там за виставки, він знайомив читачами з творчістю європейських художників. Він писав безпосередньо статті Арнольда Бекліна, там Раскіна і багато інших художників про японську гравюру. Тобто, буквально, якщо брати, остання моя монографія присвячена темі Труш і Шевченка, от яка в минулому році вийшла. От, ніби він два портрети не писав. І на тому крапочку можна ставити, а виявляється. Є тема окрема, тема Кобзаря, тобто тема не Шевченка, а тема Кобзаря, а вона поєднується з темою Шевченка. А він дає аналіз творів Шевченка, як мистецтвознавець. І навіть знаходить в альбомах фальсифікати Шевченка. Зараз я був в минулому році в Каневі, і там показують роботу Шевченка, і вона там виставлена. Портрет ніби Гребінки, там портрет невідомого. Труш казав, що Шевченка то не міг зробити. І досі це не досліджено, бо він аргументує то конкретно. Він цікавий
цікавиться виданнями Кобзаря і дає аналіз обкладинки, тобто як дизайнер, що то не можна такий вінігрет робити і там все в обкладинку давати. Він дає аналіз пам'ятнику Шевченка і буквально там низка статей в нього виходить мистецьких по культурі, по естетиці монументального мистецтва, яким має бути пам'ятник. І пам'ятник не має бути схожим на ту людину, бо вона при житті, як от безпосередньо Труш говорить, людина при житті ніколи на постаменті не стоїть. Тобто це має бути образ. Він є членом журі на пам'ятник Шевченка в Києві. Він є учасником, він там перший тур, другий проходить тур, він вже не витримує і сам починає робити той макет пам'ятника. От, тобто його дуже багато, всюди дуже багато, і він дійсно хотів піднести культуру українського народу. І коли ви говорили про його портрет, портрет, як зрозуміло, пишеться за присутності тієї людини, яку малюють. Тобто, відповідно, коли ми споглядаємо портрети, ми розуміємо, що це Микола Лисенко, це Леся Українка, це Іван Франко, якого дуже багато від себе. Я зрозуміла, що це певна така симпатія була навіть до Івана Франка. Там дружба була. Там була велика дружба, і біля 10 портретів рахується, що тут Труш написав. І з них є натурні, тобто безпосередньо з натури писав. Один портрет він навіть писав в Карпати, їздив до Довгопілля, і там писав Франка. То є такий час, що з'явилася фотографія. І фотографію Труш дуже часто користувався. В нього є портрети безпосередньо, беремо кардинала Сімбратовича, у тому числі Івана Франка, він писав по фотографіях. Можна називати ще декілька портретів, які він робив по фотографіях. Портрет Нішан він не любив, як замовний. Але коли я спілкувався з його сином Романом Івановичем, він розкрив один секрет. Написання портретів дуже цікаве. І я сам, як викладач, я оцей метод Труша, я його студентам довожу, коли вони пишуть портрети, там є навчальне завдання. Людина, коли вона позує, чи для фотоапарата, чи для фотографа, чи то вона перед фотоапаратом, чи вона перед мольбертом художника, вона надягає на себе маску. Вона хоче здаватися собі гарною. І добрий художник, він це знає. І якщо почне зразу малювати, то потім дивимося, ну ніби все подібне, але це не інша людина. Труш знав метод, от і Роман Іванович, покійний, мені його розповів, Труш намагався викликати на розмову людину. Людина зацікавлена темою, вона починала ставати сама собою. Вона захоплена спілкувалася з художниками, а він в той час її безпосередньо намагався зафіксувати той образ, і в нього ті образи, то один з кращих портретистів свого часу. Я ще так от спостерігаю на наші купюри українські. От. Ну, напевно, випадково Труш туди не потрапив, але там практично майже всі його добрі знайомі. Леся Українка, Іван Франко, Грушевський – це особи, із якими він товаришував і безпосередньо писав портрети. Ви згадали сина Івана Труша. Брускати, оцей будинок, що є у Львові, в якому зараз є музей, цей будинок належав в родині. Так, це і будинок був переданий вже Аріадною Труш. Там заповіт частково він і належав і Роману Івановичу. Вони написали заповіт і передали державі. Так. Дуже шляхетно. З творами безпосередньо. Там багато творів було. І на сьогодні там направду експозиція така, що навіть не скажеш, що це є музей. Таке відчуття, що художник є присутній, і він щойно відійшов від мольберту, і навіть мурашки часом бігають. Ну, я в 12 років попрацював в Національному музеї, в музеї Труша, і там були випадки, коли ми відчували присутність Труша. То такі моменти, такі, вони трохи містичні, от, але принаймні ми відчували присутність Труша. Тобто сходи скрипіли, мабуть. Сходи, то майже у всіх філіалах Національного музею, от, на Драгомана, там Віра Свінцицька з'являється, і навіть міліціонери, які там вночі чергують, то вони знали, вона з паличкою ходила. От там є Свінцицький присутній, ну то містичні речі, то не наукові речі, але Але в світі часом музеї використовують такі речі для того, щоб примаблювати. Я думаю, що найкраще то є картина Труша. От, то є найкращий момент, щоб привабити. Наскільки Труш сьогодні, на вашу думку, може змінити взагалі погляд українців на світ? Знаю, що він є дуже потрібний, тому що його праці – це є своєрідні послання в майбутнє, своєрідні коди. І якщо ми візьмемося і захочемо їх розшифровувати, то ми відкриємо для себе досить серйозний шлях в майбутнє. Питання, наскільки це є реально зараз? Чи це тільки виключно науковий світ займається, студенти? Як наблизити Труша?
Ви знаєте, ми просто зараз в такій політичній, економічній ситуації вся країна знаходиться, що, можливо, це складно робити, але це треба робити. Труша люблять не тільки художники, не тільки мистецтвознавці, не тільки музейники, не тільки інтелігенція. Я вам наведу приклад такий. Труш був настільки популярний. Зараз трошки ситуація трохи інша. Але для того і існує музей. Я як мистецтвознавець, я виключно пишу про Труша. І намагаюся донести то, матеріалу дуже багато. Я наведу вам приклад, він анекдотичний. Але, принаймні, він доводить відношення простих людей. Я одного разу чергував, і це було в дуже тяжкі часи, кінець 90-х, коли експозиція була закрита. Не було грошей на сигналізацію, твори були вивезені до Центрального музею, але чергувати треба було, і ми розвісили в музеї репродукції його робіт. І от в кінці дня дзвінок в двері, а то цей особняк, ви побачили, що там так, буквально на околицях, десь центральної частини, то вже не околиці міста, але принаймні центральної частини. Я відкриваю двері, стоїть чоловік. Я зрозумів, що він навіть на підпитку. От на підпитку до музею не можна заходити. От, я кажу, а ви до кого? От його фраза, мене страшенно вразила, я його, і за ту фразу я його пустив. Я до Івана. Я кажу, а ви знаєте, у нас платний вхід, я йому не казав, що там робіт немає. Значить, але він до Івана прийшов, він хотів поспілкуватися, він хотів побачити то. Він каже, я знаю, але в кишенях знайшов насіння, яке мені насипав, пригостив мене, більше він нічого не мав. І коли він пішов дивитися ті репродукції, напевно, людина, можливо, не така обізнана була, що то репродукція була, але вони гарно були оформлені, там, можливо, і можна було їх сприймати за оригінали. От його фраза така, Іван дає. Він з таким захватом туди дивився. Тобто це людям потрібно. Це безпосередньо. Треба, щоб пишалися, щоб знали, щоб відчували той рівень. У нас є коледж, у нас є пам'ятник. І дуже соромно, якщо людина у Львові мешкає і не знає, хто такий Іван Труш. І напевно, саме життя, самі його твори, вони як приклад, який має надихати нас. Така ситуація зараз тою війною страшенною. У мене колега загинув на тій війні, Володимир Васильович Труш, який мені допомагав, його жінка мені допомагала, саме безпосередньо ту монографію, що ви читали, і інші речі, вони мені допомагали в випуску. І це, напевно, якби був живий Труш або його діти, напевно, вони би теж відстоювали незалежність України. І тут такий момент, та війна, вона є дуже конкретна, вона ніби там за території, але вона і за Труша в тому числі. Але ми маємо бути пильними, тому що це є наше рідне, нам дане. Так, і треба відстоювати. І це теж є фронт, на якому ви працюєте багато-багато років. І ми вам надзвичайно вдячні за це, так як я вам вдячна сьогодні за ваш прихід у студію Львівського радіо. І нагадую всім радіослухачам, що сьогодні у студії був кандидат мистецтвознавства пан Юрій Ямаш. Дякую вам ще раз, пане Юрію. І це була програма «Зустріч на князя Романа». Говорили ми про Івана Труша. І з вами була автор і ведуча Наталія Олка Криничанка. Дякую вам. Милуючись містом, де кожен твій друг, рукуєш, не знаючи суму, дарує натхнення тобі сивий брук ти. Серце залишиш тут, оскільки живеш, не побачиш таке красиве і сонячне місто. Весь світ обійдеш, а у
живе, казкове та кам'яне. Бо де ще дівчат стільки гарних, як тут? Квіти так рясно на вікнах цвітуть, тільки у Львові, де запахом кави наповнений світ, і усміх у всіх на обличчі. Це місто стає молодим кожен рік, гуляй, не шкодуючи ні. Мій любий Львов.